У мене сьогодні дуже емоційне звернення, шановні українці, тому що прилетіло в моє рідне місто, в житлові будинки. Мені складно це коментувати, я не буду. Я хочу сказати лише одне, що цей житловий будинок і ті люди, котрі там загинули і постраждали, нічим не відрізняється від тих людей, хто стоїть зараз щитом на фронті, хто захищає нас і обороняє нас, хто прикладає всі зусилля для того, щоб ми тут жили і спали спокійно. Наші дніпряни нічим не відрізняються від тих міст, котрі пережили жах. Ми всі українці, ми всі боремося з нечистю, з російською нечистю. З цим жахом, з цією нечистю, не пити за перемогу, котрої ще немає, до котрої ще дуже далеко, а готуватись до наступу. І тому ми маємо разом докладати всіх зусиль для того, щоб підтримувати нашу оборону, щоб робити все можливе, щоб перемогти, щоб наші діти жили на цій землі, а не ті покидьки. І тому треба робити все це разом, а не святкувати перемогу, як це роблять деякі. Я хочу прозвітувати про те, що ми зробили за ці два тижні. Це небагато, але ми все що зробили. І ті, хто рухається зі мною, підтримують мене. Я не прошу підтримувати мене і мій рух. Підтримуйте оборону всіми своїми силами, хто сидить на дивані і думає, що все пройде без нього. І він не має нічого робити. За останні два тижні, по-перше, приємних новин, перед самим Новим роком, ми хлопцям передали ноутбук для того, щоб захищали наше небо. Вони вже ним працюють, я отримав фото, котру зараз я не можу її поки додати. Вони пообіцяли мені скинути протягом тижня-двох там фото, котре я зможу опублікувати. І воно буде. Пишаюсь тим, хто це зробив, і тим, хто докладав до цього зусиль. Слава Україні! В цьому році ми надали одним з наших розвідників, котрі зараз на Луганському-Донецькому напрямку. Ми надали шини для пікапа. Ми евакуювали пару автомобілів. Дякую тим, хто допомагає нам в евакуації. Евакуатор Дніпро, дякую вам. Ми на ремонт пригнали Паджеро, зараз для нього, це 25-та десантна штурмова бригада, зараз для нього ми шукаємо двигун, тому що він там накрився. Там не зовсім прості умови і, звісно, що там нема періодичного ТО і там є свої складнощі. Ми зараз знайшли двигун в Польщі, ми його забронювали і скоро він приїде до нас. Це порядка $1000. Шини – це $400, по-моєму. В гривнях це набагато більше, звісно, якщо конвертувати по курсу. Також ми розвідникам зараз машину, яку вони закупили, ми зараз допомагаємо там, закупили кардан, це порядка 12 тисяч гривень. Їм міняють передні мости, ми оце зробили таке. Ще для інших розвідників ми днями отримуємо 6-8 там приблизно комплектів теплих брюк, штанів, я не знаю, правильно їх назвати. Куртки ми вже надали, от зараз вони ще приїдуть, я не знаю, яка там буде сума, все ж таки вони доїхали там з Британії, наскільки я знаю. З основного того, що зараз пророблено, це, в принципі, все. Не треба ні мені, нікому допомагати. Допомагайте Україні, допомагайте обороні. Тому що гинуть люди. І неважливо, це загинули люди в Дніпрі, в житловому кварталі, і загинуть люди на фронті. Такі самі люди. Такі самі чиїсь батьки, такі самі чиїсь сини. Не менш важлива справа тут робити допомогу, підтримку нашій обороні. Робити все можливе. Я пишаюсь тими, хто допомагає обороні України. Слава Україні!